Українці, хочу звернутися до вас. Я вирішила боротися за правду самотужки, тому що на цих ідіотів у штанях точно надії нема. Я створюю свою партію «Україна проти корупції», щоб розібратися нарешті з цими політичними проститутами. Вони думають, якщо у них у штанях щось є, то це достатньо для успіху і можна ображати жінок. Та жінки в 100 разів розумніші і чесніші, ніж ви. Ось дивіться, міністр Криклій, він мене не тільки звільнив, він облив мене брудом так, щоб я ніколи не оговталась, тому що заважала їм красти на Укрзалізниці. Тому я хочу розібратися з усіма корупціонерами і політичними проститутами. Усі охочі, приєднуйтесь до мене, скажемо ні політичним проститутам.